прекращайся, здоровья тут кала! Знаєте, шуму, хто балакає по-українськи? Супер, супер. Тоді що? Сьогодні буду вести по-українськи, так як по-англійськи ніколи не вів. Власне, тому так буде краще, напевно. Ну що, гурт Калуш Оркестра, велика подяка всім, що завітали. Сподіваємось, сьогодні буде дуже і дуже гарячий концерт. Ми надіємося, що ви знаєте слова наших пісень, бо сьогодні цей скіл вам дуже знадобиться. Співати. Співати.